Бойкот у школі. У Дніпрі восьмирічний хлопець тероризує увесь клас. Через агресивного учня батьки не пускають дітей на заняття. Аби вигнати бешкетника з навчального закладу, навіть встановили у класі камеру. Чому вчителі та навіть поліція безсилі перед другокласником, розкаже Оксана Багрій. Це відео із камери спостереження, яку встановили у класній кімнаті у школі. На записі видно, як хлопець схопив однокласника за волосся і почав добряче смикати. Камеру встановили батьки школярів. Кажуть, діти щодня вдома розповідають про агресивну поведінку однокласника. Відтак захотіли побачити все на власні очі. А вот мы установили, собственно, камеру за свои средства, собрали подписи, разрешающие нам установить здесь камеру. Ведем регулярную съемку, каждый день забираем видео. Батьки кажуть, від перегляду відео волосся стає дибки. Ми побачили відеосйомку з 14 февраля, там, де наші діти підвергаються конкретно фізичному насиллю. І половина дітей, яких він якби не трогав, вони хто плаче, хто у кого істерика, тобто діти бігають, процес учебний нарушен. Хлопця перевели з іншої школи і зовсім не безпідставно, кажуть батьки дітей. Там мальчик избил девочку, а у нее случилась остановка дыхания, она лежала в больнице. Но мы думаем, что просто родители уже собрались и как-то заставили ее уйти из этой школы. Мы не сначала думали, что в принципе это просто, скажем так, ребенок привыкает к коллективу, но потом мы поняли, что это абсолютно неадекватное поведение. Про те, що дитина практично не контрольована, розповідає і шкільний психолог. Ребенок теряет быстро контроль. Ребенок агрессивен, то есть может причина исходит из домашней обстановки, домашнего окружения. Ребенок полностью себя не контролирует. Попри такі висновки психолога, адміністрація школи запевняє, хлопчик психічно здоровий. Он здоров, все справки предоставлены, справка о здоровье, пожалуйста. Мальчик быстро запоминает, он успевает на 11-10 баллов. Вы понимаете, он хорошо учится, при этом проявляет жестокость в отношении к детям. Батьки благають виключити бешкетника зі школи, проте адміністрація навчального закладу розводить руками. Мовляв, нічого вдіяти не можуть, адже матір хлопця у діях сина жорстокості не вбачає. Я не вижу причин міняти школу, тому що я впевнена, що мій дитина нічого не винуватий. Мій син не б'є дітей, він захищається, вони, наоборот, батьки настраюють своїх дітей і б'ють мого дитина. В управлінні освіти про цю ситуацію знають. Вже навіть знайшли винного. На сьогодні розглядається питання дисциплінарного стягнення по відношенню до керівництва адміністрації навчального закладу за ті порушення, які спровокували цю ситуацію. Надо було б упередити раніше. Цю ситуацію треба було раніше бачити. Якщо ж це не допоможе, юристи радять батькам дітей не гаяти часу. Путем, як я говорив, колективних жалоб, обращатися в облсовет, в городський совет, щоб вони проводили, може, перевірки якісь, може бути якесь принудительне встановлення стану здоров'я дитини з привлеченням служби по ділам дітей. Тим часом уроки у 2Б вже третій день не проводять. Батьки просто не пускають своїх дітей до школи. Кажуть, так буде, аж допоки конфлікт не вирішать. Оксана Багрій, Данило Петеримов, Олександр Догань. Деталі.